На те, що судовий захист в Україні далеко не досконалий, неодноразово вказував у своїх рішеннях щодо нашої держави Європейський суд із прав людини, вказуючи на ряд проблем судової системи. Серед них – недостатня правова визначеність, недотримання розумних строків розгляду справ, обмеження права доступу до суду тощо. І щоб привідкрити завісу нововведень, поспілкувалися із головою Мукачівського міськрайонного суду. Він і окреслив основні недоліки і як новий законопроект вплине на їхнє усунення. На сьогодні зміни пов'язані із змінами процесуальних норм. Ну, що це таке, щоб було більш зрозуміло, це ті правила, за якими в нашій державі буде здійснюватися судочинство. Тобто правила розгляду тих чи інших справ в суді. Згідно закону, який прийнято Верховною Радою на цьому тижні, це передбачається зміни у Господарському процесуальному кодексі, Цивільному процесуальному кодексі адміністративного судочинства, а також ряду інших законів, що стосується порядку розгляду тих чи інших справ. За словами голови суду, прийняття цього законопроекту сприятиме подоланню процесуальних проблем, які перешкоджають ефективному судовому захисту у нашій країні. Зокрема, на сьогодні дуже часто виникали випадки, коли в судах деякі особи зловживали своїми правами, що призводило до затягування розгляду справ. Відповідно, інша сторона не змогла ефективно і своєчасно захистити свої права. Цими змінами передбачається уникнення таких можливостей для зловживання процесуальними правами з боку сторін. Зокрема, передбачається і відповідальність за зловживання правами, і взагалі різні негативні наслідки. Окрім таких упущень, спостерігалася і надмірна тривалість розгляду справ, а також відсутність правової визначеності, невиправдані обмеження у використанні деяких засобів доказу. Також ці зміни в законодавстві сприятимуть зменшенню навантаження на суди, оскільки спрощується розгляд багатьох категорій справ. Так звані малозначні справи, де невеликі за сумами, якщо брати спори, вони будуть розглядатися в спрощеному порядку, передбачено наказний порядок розгляду справ, де взагалі сторони не викликаються, суддя виносить рішення, яке, звичайно, подальше може бути за заявою особи скасовано. Необияк позитивно вплине на систему і створення електронного суду, каже Іван Кутубей. А це можливість звернутися до суду, отримати рішення і навіть взяти участь у розгляді справи дистанційно за допомогою використання технічних засобів. Такими змінами передбачається і прийняття норм, які дають можливість працювати Верховному суду, процес створення якого наразі на стадії завершення. Найближчим часом ми маємо отримати новий Верховний суд, однак існуючі процесуальні норми не давали можливості, не надавали повноважень тих, які повинен мати цей новостворений суд. Насамкінець розмови голова Мукачівського міськрайонного суду підсумував і акцентував саме на тому, що дають ці нововведення пересічному громадянину України і чи відчують українці такі зміни на собі. Зміни, звичайно, позитивні будуть для простих громадян, оскільки, як я вже наголошував, ці зміни призведуть до зменшення навантаження, до створення електронного суду, інших таких моментів, що призведе до швидшого розгляду справ. На даний час громадяни нарікають на те, що розгляд справ в судах відбувається дуже тривалий час. Це можливо буде уникнути, якщо ці зміни набудуть чинності. І за цими нормами почне працювати суд. Це більш якісний розгляд судових справ, оскільки суддя, якщо має менше навантаження, він зможе більше часу приділяти тій чи іншій справі, більш якісно навіть сформулювати судові рішення. Поки законопроект тільки ухвалили у Верховній Раді, президент його не підписав. Однак суддя переконаний, це трапиться найближчим часом, адже внесення змін до низки кодексів, які запускають судову реформу, вплине на систему тільки найкращим чином.